конкурси, читців, літературні вечори, вернісаж і навіть квест-гра. Таким розмаїттям творчих заходів у Вінниці цьогоріч вирішили відзначити 198-й рік від дня народження Тараса Шевченка. Вшановувати Кобзаря будуть цілий тиждень із 6 по 13 березня. Організатори святкувань запевняють, у житті Шевченка є чимало сторінок, які відомо далеко не усім вінничанам. Відбудеться калейдоскоп цікавих повідомлень на тему «Жінки в житті Тараса Григоровича Шевченка». Більше 19 жінок в його житті впливало на його творчість, на його життя і на його натхнення. І тому це теж цікавий захід, який буде для вас цікавим. Та найголовнішою подією Кобзаревих днів обіцяє стати благодійна акція «Шевченко для усіх століть». Вона проходитиме у стінах обласної філармонії. На її сцені виступатимуть найкращі творчі колективи Вінниці. Для всіх, хто завітає і приєднається до цієї благодійної акції, будуть лунати пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка, обробки українських народних пісень та на пісні патріотичної тематики. Також в рамках благодійного мистецького проєкту відбудеться благодійний аукціон робіт вихованців шкіл естетичного виховання. Кошти від продажу квитків на концерт організатори Шевченківського тижня передадуть благодійному фонду «Подільська громада». Саме він сьогодні заохочує городян зробити свій внесок у спорудження пам'ятника славетному українцю. Сьогодні квитки є двох категорій. Це по 20 гривень для представників, можна навчальних закладів, студентів, інших бажаючих людей, які просто хочуть відвідати концерт. І також по 1000 гривень самі пропонуємо квитки для депутатів міських рад, обласних рад і юридичних осіб, тобто представників бізнесу. Кількість запрошень обмежена, усього 400. Сьогодні придбати їх виявило бажання майже 60 вінничан. В результаті на рахунки фонду надійшло понад 80 тисяч гривень. Скільки зберуть по завершенні благодійної акції, її організатори відповісти не готові. Кажуть, є охочі заплатити за квитки значно більше, ніж офіційно визначена вартість.